Це кінцева зупинка мікрорайону Лезневе на Вінницькому шосе. Олександр Мініх, житель мікрорайону, разом із сином в очікуванні мікроавтобуса. Чоловік каже, транспорт сюди ходить рідко. Не вистачає графіку руху, їздять не завжди по графіку, їздять рідко. Все, я перепрошую, наш маршрут мусимо їхати. Проблема існує, готові платити дорожче, аби тільки якісно надавалися нам послуги. Щоб покращити перевезення до цього та інших спальних мікрорайонів міста, у міській раді планують придбати нові автобуси, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Ми плануємо закупити 8 середньогабаритних автобусів. Ми тим самим хочемо підтримати жителів Лезнево і жителів Ружичної, тому що там якраз існує проблема з перевезенням, в тому числі і пільгової категорії населення. Орієнтовна вартість таких транспортних засобів від 2 мільйонів гривень, орієнтовно 2 мільйони 100, тобто на 8 автобусів орієнтовно потрібно 17 мільйонів гривень. Через карантин, додає Микола Ваврищук, перевізники, що працюють у Хмельницьку, мають збитки. Ажіотажу серед перевізників на те, аби працювати на міських маршрутах, немає. Ми провели конкурс, де ми виносили якраз 6 лотів по кількох маршрутах і, відповідно, отримали лише 2 пропозиції. Одна серед них була комунального підприємства, інша була приватного підприємства. На жаль, приватне підприємство, яке подалось на один з маршрутів, на один лот, не подало жодного великогабаритного автобуса. Інші маршрути, такі як третій та інші, взагалі не отримали навіть учасників. Перевізник, який працює на великогабаритних автобусах у Хмельницькому, Олександр Мішин, каже, на конкурс не подавався, бо має нестачу персоналу. Як бачите, скільки транспорту стоїть? За моєю спиною там на площадці стоїть ще 15 транспортних засобів. Нема кому працювати. Не вистачає на сьогоднішній день фахових водіїв, фахових спеціалістів, щоб вони вміли управляти великогабаритними транспортними засобами, обслуговуючого персоналу, ремонту. Тому що Євро-5 автобуси, це не так просто їх обслуговувати. Плюс те, що великогабаритний транспорт більше наразі простоює через організацію дорожнього руху, більше простоює, чим їздить по маршрутам міста. На ті маршрути, що діють у міста та не мають перевізників, призначать тимчасових, каже Микола Ваврищук. Планують також оновити тролейбусний парк і придбати нових 50 тролейбусів на автономному ходу, які можуть з'єднувати між собою мікрорайони, де немає контактної тролейбусної мережі. 65 тролейбусів щодня виходить на те, щоб забезпечити якісні перевезення нашим пасажирам. На сьогодні, якби по нашим розрахункам, цієї кількості вистачає. На осінь з 1 вересня ми плануємо збільшити випуск до 85 одиниць. Це нам дозволить частково замінити старі тролейбуси, які ще маємо поки що у рухомому складі комунального підприємства, а також додати велику кількість тролейбусів. Орієнтовна вартість одного тролейбуса зараз близько 7 мільйонів гривень. Тобто ми говоримо про 350 мільйонів гривень. Тут треба зрозуміти, що міський бюджет, в принципі, не здатний себе споратись, якщо ми не підключимо кредитне фінансування або лізингове фінансування. За словами Миколи Ваврищука, нині працюють над створенням плану мобільності міста, аби покращити інфраструктуру перевезень у Хмельницькому. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.